Вітаю вас на уроці «Алгебри». за темою Теорема обернена до Теореми Вієта. Це алгебра, алгебра, алгебра. У Королева Рене Не Паскаль та П'єр фарм. Уроки по тебе, де тебе, практика. Сестричка практику. Це на алгебру. Порахуємо разом, які будемо мати. Ми оцінки. Це так кайфово навчатись по челіку вдома. І сьогодні, перш ніж переходити до вивчення нового матеріалу, давайте повторимо деякі основні факти та поняття. Отже, квадратне рівняння квадратним рівнянням називають рівняння вигляду ах квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де А, b і c – числові коефіцієнти, причому коефіцієнт А не нульовий, Коефіцієнти квадратного рівняння. Коефіцієнти А, b і С у квадратному рівнянні мають свої назви. Коефіцієнт А, записаний біля х квадрат, називають старшим або першим коефіцієнтом. Коефіцієнт Б, записаний біля х, називають другим або лінійним коефіцієнтом. І доданок С називають вільним членом квадратного рівняння. Теорема вієта. Теорема Вієта говорить про те, що для будь-якого квадратного рівняння вигляду ax2 плюс bx плюс c дорівнює 0 і його коренів x1 і x2 виконуються рівності x1 плюс x2 дорівнює мінус b поділити на a, а x1 помножити на x2 дорівнює c поділити на a. Теорема Вієта для зведеного квадратного рівняння Нагадаємо, зведеним називають квадратне рівняння, перший коефіцієнт якого дорівнює одиниці, тобто рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Для такого рівняння теорема вієта виглядає трошки простіше. Сума коренів цього рівняння буде дорівнювати мінус b, а їхній добуток становитиме величину c. Перейдемо до вивчення нового матеріалу. Отже, теорема, обернена до теореми Вієта, звучить наступним чином. Якщо числа m і v, сума яких становить мінус b, а добуток дорівнює С, то ці числа є коренями квадратного рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Давайте спробуємо довести цей факт. Запишемо квадратне рівняння х квадрат плюс bx плюс С. За умовою теореми сума чисел m і w становить мінус b, а добуток становить С. Тоді коефіцієнт b можна переписати у вигляді мінус вираз m плюс w. і, підставивши урівняння, отримаємо таке х квадрат мінус m плюс w помножити на х плюс m w дорівнює нулю. Перевіримо, чи є числа m і w коренями цього рівняння. Для цього потрібно підставити ці числа замість змінної х. Тож, якщо підставити число m замість x, отримаємо m2 мінус m +W помножити на m, Плюс М W. В. Розкриємо М квадрат, мінус. Далі М помножити на М. Буде М квадрат. Далі мінус W В помножити на М. Додати W. Бачимо в отриманому виразі є подібні доданки. m квадрат мінус m квадрат дорівнює нулю, і мінус wm плюс mw також нуль. Таким чином, даний вираз дорівнює нулю. А отже, число m є коренем рівняння x квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Перевіримо тепер для числа w. Замість x підставляємо це число W квадрат мінус m плюс W помножити на W плюс Mw. Отримаємо W квадрат. Далі розкриваючи дужки, матимемо мінус mw мінус W квадрат, плюс mw. В. Знову таки, маємо у цьому виразі подібні доданки. W квадрат. мінус в В квадрат взаємно знищується, отримуємо 0. Міс MW, плюс м. Також 0. Знову маємо, що число W В є коренем початкового рівняння х квадрат плюс bx плюс С дорівнює 0. Теорему доведено. Перейдемо до розв'язування задач. Перша задача буде звучати наступним чином. Скласти зведене квадратне рівняння, коренями якого є числа 4 і мінус 5 сьомих. Отже, х1 дорівнює 4, х2 мінус 5 сьомих. Тоді за теоремою оберненою до теореми вієта маємо записати суму і добуток цих чисел. Х1 додати x2 це 4 мінус 5 сьомих, зведемо доданки до спільного знаменника. Для цього четвірку помножимо і поділимо на 7. І отримаємо 4 помножити на 7, 28, мінус 5, 23 сьомих. Добуток. Х1 помножити на x2. Дорівнює 4. Помножити на мінус 5 сьомих. В результаті множення отримаємо вираз мінус 20 сьомих. За теоремою, оберненою до теореми вієта, матимемо таке рівняння. х2 мінус 23 сьомих. Помножити на х мінус 20 сьомих. Дорівнює нулю. Дане рівняння є зведеним. А отже, умову задачі виконано. Відповідь Числа х1 дорівнює 4 та х2 дорівнює мінус 5 сьомих є коренями рівняння х квадрат мінус 23 сьомихх мінус 20 сьомих дорівнює нулю. Наступна задача. Скласти квадратне рівняння із цілими коефіцієнтами. Коренями якого є числа 5 мінус корінність трьох поділити на 2 і 5 плюс корінність трьох поділити на 2. Отже, х1 дорівнює 5 мінус корінність 3 навпіл. Х2 5 плюс корінність трьох поділити навпіл. Запишемо суму цих чисел. 5 мінус із трьо навпіл. Додати 5 плюс корінь із 3 навпіл. Маємо суму двох дробів із однаковим знаменником. А це означає, що можна додати вирази у чисельнику. 5 додати 5, 10. Мінус корінь із 3 додати корінь із 3, 0. Отже. Сума становитиме 10 других або просто 5. Запишемо тепер добуток чисел x1 і x2. 5 мінус корінні трьох навпіл помножити на 5 плюс корінні трьох навпіл. Маємо. При перемноженні чисельників отримаємо формулу різниця квадратів. І це буде 5 у квадраті мінус корінь із трьох у квадраті. Коли перемножимо знаменники цих дробів, отримаємо четвірку. 25 мінус 3 четвертих. Або ж 22 четвертих. Все, що залишилось скористатися теоремою, оберненою до теореми В'єта. Запишемо рівняння х квадрат мінус 5х додати 22 четвертих дорівнює нулю. За умовою задачі маємо скласти квадратне рівняння із цілими коефіцієнтами. Вираз 22 четвертих не є цілим числом. Тому можемо домножити все рівняння, наприклад, на 2. І цього нам вистачить. Отримаємо 2 х квадрат мінус 10х. Додати, якщо ми будемо множити дріб на 2, то помножити потрібно лише вираз, що знаходиться у чисельнику. 22 помножити на 2 четвертих. Або ж 2х квадрат мінус 10х плюс 22 помножити на 2 дорівнює 44. 44 поділити на 4, 11. Таким чином ми склали квадратне рівняння із цілими коефіцієнтами. Коренями якого є числа 5 мінус корені з 3 поділити на 2 та 5 плюс з 3 поділити на 2. Задачу розв'язано. Ще одна задача. Скласти квадратне рівняння, корені якого на 2 більші, за відповідні корені рівняння х квадрат мінус 9х плюс 2 дорівнює 0. Для початку запишемо квадратне рівняння, яке задано в умові. І випишемо для нього теорему вієта. За теоремою Вієта, сума коренів цього рівняння буде дорівнювати коефіцієнту мінус b, тобто мінус мінус 9. Або ж 9. Добуток цих коренів. Буде дорівнювати коефіцієнту c, Тобто двічі. Тепер маємо скласти квадратне рівняння з коренями на двійку більшими. Тобто х1' буде дорівнювати х1 додати 2, а х х2 додати 2. Запишемо суму нових коренів. х1 штрих. Додати х2 штрих дорівнює х1 плюс 2 додати х2 плюс 2 після розкриття дужок можемо перегрупувати доданки і записати цю суму у такому вигляді. х1 додати х2 додати ще 4. Але ж вираз х1 плюс х2 нам вже відомий. Він становить 9. Таким чином маємо 9 плюс 4 дорівнює 13. Запишемо тепер добуток чисел x1' та x2'. Маємо x1 плюс 2 помножити на х2 плюс 2. І це буде дорівнювати x1 помножити на x2 додати 2x1 додати 2x2 додати 4. Або ж x1, x2, плюс 2 за дужками. В дужках маємо х1 плюс х2 плюс 4. Знову таки, вираз х1, х2 нам уже відомий. Він дорівнює двійці. Вираз х1 плюс х2 це дев'ятка. 2 плюс 2 помножити на 9, тобто 18, і плюс 4, буде становити 24. І тоді за оберненою до теореми Вієта будемо мати наступне рівняння х квадрат, далі мінус 13х додати. 24 дорівнює нулю. Це рівняння і є тим рівнянням, про яке питали у задачі. Задача. Скласти квадратне рівняння, корені якого втричі більші, за відповідні корені рівняння 2 х квадрат мінус 6х плюс 3 дорівнює нулю. Отже, випишемо. Задане квадратне рівняння. І для нього запишемо теорему вієта. Сума його коренів буде становити мінус мінус 6 поділити нафту, тобто 6 других або 3. А добуток. Складатиме три других. Наша задача скласти рівняння із коренями втричі більшими. Тобто новий корінь x1' буде дорівнювати 3х1, а корінь х2' 3х2. Запишемо суму цих величин. x1 штрих плюс х2 штрих. Це 3х1 плюс 3х2. Або, якщо винести трійку за дужки, 3 помножити на х1 плюс х2. Вираз у дужках відомий х1 плюс х2 становить 3. Тобто маємо 3 помножити на 3 9. Добуток нових коренів х1 штрих помножити на х2 штрих буде дорівнювати 3х1 помножити на 3х2. Або ж 9х1х2. Добуток х1х2 також, уже знаємо, він дорівнює 3 других. Тобто 9 помножити на 3 других або. 27. /2. Маємо тепер два числа х1 штрих і х 2 штрих, сума яких дорівнює 9, а добуток 27 других. За теоремою, оберненою до теореми вієта, можемо скласти квадратне рівняння, коренями якого є ці числа. Воно матиме наступний вигляд. х квадрат мінус 9х. Плюс 27 других дорівнює нулю. Задачу розв'язано. Ще одна задача виглядає так. Скласти квадратне рівняння, корені якого є оберненими до відповідних коренів рівняння 8х2 мінус 14х плюс 5 дорівнює нулю. Знову... Виписуємо дане квадратне рівняння 8х2 мінус 14х додати 5 дорівнює 0, і для нього записуємо теорему вієта. Сума коренів цього рівняння становитиме мінус мінус 14, поділити на 8. 14 восьмих, або, якщо скоротити, 7 четвертих. Добуток х1 помножити на х2, буде складати 5 восьмих. Тепер позначимо нові корені. Х1 штрих буде оберненим до х1, тобто х1 штрих дорівнює 1 поділити на х1, а х2 штрих. Одиничка поділити на х2. Запишемо суму цих чисел х1' плюс х2'. Маємо суму двох дробів із різними знаменниками. Зведемо їх до спільного знаменника та додамо. В підсумку отримаємо x2 додати x1, поділити на х1, х2. Але ж у чисельнику стоїть сума коренів початкового рівняння, про яку ми знаємо, що вона дорівнює 7 четвертих. А у знаменнику стоїть добуток коренів початкового рівняння, тобто 5 восьмих. Пригадаємо, для того, щоб поділити один дріб на інший, потрібно перший дріб. Помножити на обернений до другого. 7 четвертих помножити на 8 п'ятих. Скоротивши на 4, матимемо 7 помножити на 2 14, а у знаменнику 5. Запишемо добуток х1 штрих на х2 штрих. Він буде дорівнювати 1 поділити на х1 помножити на 1 поділене на х2. Або ж 1 поділити на х1х2. Знову таки, маємо цей вираз, він становить 5 восьмих, тоді 1 поділити на 5 восьмих буде дорівнювати число ділимо на дріб. Те ж саме, що число множимо на обернений дріб. 1. Помножити на 8 п'ятих. Дорівнює 8 п'ятих. За теоремою, оберненою до теореми вієта, будемо мати таке квадратне рівняння. Х квадрат мінус 14 п'ятих х додати 8 п'ятих. Дорівнює нулю. Дане рівняння і є тим. Корені якого будуть оберненими до коренів рівняння 8х2 мінус 14х плюс 5 дорівнює 0. Задачі розв'язана. Тож перейдемо до підсумкового тесту. Питання перше. Скласти квадратне рівняння, коренями якого є числа 0 і 3. Варіанти відповіді а. х2 мінус 3х дорівнює 0 b x квадрат плюс 3х дорівнює нулю, в квадрат плюс 3 дорівнює нулю, і квадрат мінус 3 дорівнює нулю. Якщо застосуємо теорему обернену до теореми Вієта, отримаємо, що сума чисел 0 і 3 становить 3, і це буде. Другий або лінійний коефіцієнт нашого рівняння із знаком мінус. Тобто коефіцієнт b становитиме мінус 3, а добуток чисел 0 і 3 дорівнює 0. Таким чином, вільного члена в шуканому рівнянні не буде. Правильна відповідь а х квадрат мінус 3х дорівнює 0. Наступне питання. Скласти квадратне рівняння коренями якого є числа корінь із 2 мінус 1 і корінь із 2 плюс 1. Варіанти відповіді. А. Х квадрат мінус Х мінус 2 коріння із 2 дорівнює 0. Б. Х квадрат плюс Х плюс 2 коріння із 2 дорівнює 0. В. Х квадрат мінус 2 коріння із 2 Х плюс 1 дорівнює 0. І Г х квадрат плюс 2 кореня із 2х плюс одиниця дорівнює 0. Застосуємо теорему обернену до теореми Вієта. Тоді сума наших чисел буде становити 2 кореня із 2. А отже, лінійний коефіцієнт нашого рівняння мінус 2 кореня із 2. А добуток цих чисел буде обчислюватись за формулою різниця квадратів. Тобто становитиме 2 мінус 1 і буде одиничкою. Таким чином, вільний член одиничка. Правильна відповідь В. х квадрат мінус 2 кореня із 2х плюс 1 дорівнює 0. Останнє питання. Корені квадратного рівняння є протилежними числами, якого знака вільний член рівняння? Давайте знову застосуємо теорему Обернена до теореми Вієта. Якщо корені квадратного рівняння є протилежними числами, тобто числами вигляду А і мінус А, то їх добуток буде дорівнювати мінус А квадрат, тобто буде від'ємним числом. А отже, і вільний член шуканого рівняння буде від'ємним. Правильна відповідь Б вільний член від'ємний. На цьому урок можна вважати завершеним. Пролунав дзвоник. І нам пора відпочити. Бажаю всім натхнення і терпіння у розв'язуванні задач.